Яких успіхів на фронті ми повинні досягти, щоб можна було говорити реально про те, що... Тому що ну, українське суспільство, насправді, мені принаймні так здається, як я стежу за реакцією, зараз категорично проти будь-яких перемовин, але все-таки, мабуть, рано чи пізно ми мусимо дійти до цього моменту. Які стартові позиції мають, в нас мають бути для оцих перемовин? Взагалі, у нас були досить добрі стартові позиції ще у лютому. Це, мабуть, буде дуже дивно комусь чути, насправді, але це факт. Тому що саме у лютому, коли Російська Федерація, вона розгорнула повномасштабну війну проти України та намагалася це зробити у форматі бліцкригу, вона в результаті отримала тотальне фіаско. Та саме тоді ми вже могли саме у форматі ультиматумів розмовляти з російськими представниками, що і було. Перемовини, які почались на той час, вони саме йшли в форматі, коли Російська Федерація, вона вже нічого не могла вимагати від України, а саме Україна могла вимагати від Російської Федерації. Зараз ситуація ось яка. Так, дійсно, будь-яка війна, вона закінчується саме підписанням мирного договору. До мирного договору це будуть перемовини якихось. Але треба розуміти, що мирний договір, він можливий лише при одній позиції, яка є 100%-ю. Це ультиматум капітуляції саме Москви. Київ повинен саме використовувати мову ультиматуму. А що ми зараз можемо казати щодо ультиматумів? Ну, знову ж таки, зараз ми дуже часто чуємо про, наприклад, знищення Керченського мосту. Чи є це ультиматум? Так, це є один з них. Один з тих ультиматумів, які ми можемо використовувати. Але як саме? Саме тоді, коли ми дійсно зможемо максимально ефективно знищувати цей об'єкт, а саме коли буде мінімальна відстань до його уражень. Тобто для цього що треба зробити? Як мінімум звільнити Запорізьку область. А також мова ультиматуму може йти тоді, коли ми саме через звільнення Запорізької області або інакше може бути використано якийсь сценарій, зробимо такі умови, щоб та окупаційна група військ, яка знаходиться, наприклад, в Херсонській області, вона знаходилася в умовах загрози повного оточення. Тобто це також мова ультиматума. А коли вона не буде мати, наприклад, можливості навіть тікати на тимчасово окуповану територію півострова Крим. Так само мова ультиматуму стосовно щодо півострова Крим, коли ми зможемо наносити ракетні удари саме по військовій інфраструктурі російських окупантів вже на цій території України, яку тимчасово контролює Російська Федерація. І так майже по кожній позиції. Тобто саме тиск наших можливостей, в першу чергу наших військових, можливості наших військових, приведе до того, що ми зможемо від Москви саме вимагати того, що нам потрібно. А саме повернення наших кордонів згідно з міжнародно визнаними кордонами України 1991 року. Ну, але от, в принципі ж, наскільки Росія, так? Тому що те, що для нас перемога, логічно, що для Росії поразка. От наскільки Росія після якихось от таких поразок певних, так, про які ми можемо в перспективі говорити, наскільки вона буде готова, в принципі, так само сідати і домовлятись, а не там, до прикладу, цей хворий не натисне якусь там ту ядерну кнопку? Ну, стосовно щодо використання ядерної зброї, я неодноразово це підкреслював. Російська Федерація її не використає в цих рамках конфлікту, в рамках цієї війни. Я залишаюся у цьому впевненим. А щодо інших, ну, скажімо так, сценаріїв, які ми можемо побачити, ми бачили дуже цікаве, знаєте, нераціональне та нелогічно саме, як використовує свої поразки Російська Федерація. А саме вона це називає жестом доброї волі. Ось ми бачили вже ці жести досить часто, наприклад, в Чернігівській, Київській та Сумській областях. Хіба ж це не був жест доброї волі? Так, Дмитро Песков саме тоді, коли вони тікали з півночі України, він саме так і назвав цю втечу – жест доброї волі. Втеча з острова Зміїний, вона також була
представлена саме як жест доброї волі. Я не виключаю, що цих жестів буде з кожним разом все більше та більш. Та вони саме зараз і відпрацьовують сценарії, а як, наприклад, вони будуть пояснювати своїм середньостатистичним громадянам, які вірили пропаганді кремлівській на всі 100%, навіть більше, на 146%, пояснювати, а чого ж вони пішли, наприклад, з так званих ДНР і ЛНР, які вони визнали. Мабуть, не тому, що вони зроблять таку дуже цікаву, скажімо так, такий цікавий фінт, а саме будуть у цьому звинувачувати саме так звані ДНР і ЛНР, що це саме вони втягнули їх у війну проти, скажімо так, братської України. А тобто ще дуже цікаво, як може їх пропаганда, вона вивільнити саме цю поразку. Добре, тоді, якщо повертатись до того, що ви сказали, що ми повинні, ну там, зможемо якось сформувати свою позицію сили після того, як будуть для перемовин, після того, як будуть нанесені удари, зокрема, по Кримському мосту, по Кримському окупованому півострову, по військових об'єктах росіян. А удари по території Росії або Білорусі, з якої так само відбувається бомбардування українських територій, ми можемо чи будемо в перспективі наносити, на вашу думку? Ми могли наносити ці удари майже з перших, не те, щоб годин, хвилин, з перших хвилин вторгнення на нашу територію. Але все ж таки це було таке політичне рішення, що ми не наносимо удари по території сусідніх держав. Це демонстрація була наших демократичних та досить толерантного відношення до кордонів сусідніх держав, навіть якщо ці країни вони є терористичними країнами та країнами військовими злочинцями, якими є Російська Федерація та її посібник Білорусь у вигляді режиму Олександра Лукашенка. Знову ж таки, я завжди був саме серед тих, хто підтримував удари по військовій інфраструктурі на території Російської Федерації та навіть Білорусі. Але з іншого боку, я завжди розумів, чому саме керівництво України воно не йде на такі радикальні кроки. Ми бачимо, що нашим знову ж таки, міжнародні партнери такі інші, хоча наші міжнародні партнери вони визнають наше право моральне та юридичне право наносити удари по території Російської Федерації по військовим об'єктам. Я вважаю, що найближчим часом ми також не будемо цього робити. Знову ж таки, по політичним рішенням, які приймаються у Києві згідно з ними. А що ж до безпосередньо логістичних якихось об'єктів, таких як Керченський міст, або таких як, знову ж таки, об'єкти на тимчасово окупованій території півострову Крим, Крим наш, це факт. Тому ми маємо повне право знищувати на його території об'єкти окупантів. Тому я вважаю, що саме ось в цих межах ми будемо надалі відпрацьовувати ці ворожі об'єкти. Тоді дивіться, якщо говорити про наших партнерів, так і про те, що теж ми не робимо цього, щоб це узгоджена позиція з ними. Так, от вони надають нам оборонне озброєння, так не надають наступального, очевидно, з тієї ж причини. А можемо в перспективі ми його отримати? І взагалі, от хотілося б, знаєте, щоб ви пояснили, бо ми говоримо цими термінами оборонне, наступальне. От різниця, чому саме наші іноземні партнери заакцентувались на оборонному озброєнні, якщо, як ви кажете, вони розуміють і визнають наше моральне право так атакувати якісь ті чи інші об'єкти на території навіть Російської Федерації? Ви знаєте, я не зовсім погоджуюсь, тому що мені дуже важко назвати, наприклад, реактивну систему залпового вогню М-142 оборонною. Це на чому акцентують, знову ж таки, кожного разу, коли ми отримаємо так щось, нам кажуть, і ми кажемо, що це ж оборонне зброєння, оборонне. Так, дійсно, так само, як і ті ж саме ствольну артилерію, як М777 або САУ, панзергаубиця, або М109, знову ж таки, Цезарь. Мені дуже важко її назвати насправді обороною. Вони грають дуже важливу роль саме
безпосередньо під час нашого контрнаступу, який ми здійснюємо. Тобто наші контрнаступальні можливості, вони залежать саме від цих зразків зброї. Тому я не погоджуюсь, що вона оборона. Та, ну, це вже, знаєте, це вже як це вони висвітлюють в першу чергу. Як вони висвітлюють наші міжнародні партнери ще й для своїх ЗМІ, для свого електорату та інше. Там дуже велика кількість саме цих позицій, по якими їм також треба якось так лавірувати. Але це, я вважаю, все ж таки внутрішнє питання. Ми повинні розуміти, що в нас є як оборона, так і наступальна зброя. Ну, звісно, поки що нам не надають танки та винищувачі. Ну, це обумовлено тим, що, наприклад, з винищувачами це буде дуже велика проблема, щоб їх освоїти досить швидко, на це уходять роки, щоб дійсно професійний пілот з'явився на цьому винищувачі. А щодо основних бойових танків, ну, це рішення ми бачимо, як воно вже приймається. Наприклад, та ж сама Польща та Чехія, вони постачають нам танки Т-72М1, тому я знову ж таки не можу погоджуватись, що ми маємо обмеження тільки оборонного типу зброї. Ну, стосовно, бачите, винищувачів, в мене товариш хороший, він льотчик, він літає зараз на одному з винищувачів, і от ми з ним говорили на цю тему, він каже, що для тих же там F-16, насправді, от, українським саме пілотам, так, зважаючи на і на мотивацію, і на все, він каже, десь до 3 місяців, насправді, от, для того, щоб перевчитись. Тобто, ну, він каже, не про роки мова йде. І сподіваємося, що в рамках лендлізу ми це, насправді, теж можемо отримати. Там же ж теж йшлось частково про і авіацію і так далі. Добре, дивіться, пане Олександр, ще такий момент. В тому ж інтерв'ю Володимира Зеленського виданню CNN, каналу CNN, він сказав про те, що за там при збігу низки обставин, так він назвав об'єднані українці, потужна зброя і удача. Ми можемо закінчити війну до кінця 2022 року. Арестович вчора натомість сказав, що 2,5 роки. Ну, але Арестович там він багато вже називав дат, коли закінчиться війна. Стосовно Зеленського, от цієї історії, чи дійсно ми можемо закінчити війну до 22-го року, до кінця 22-го? Ну, скажімо так, я вважаю, що все ж таки президент України, він володіє більшою інформацією, ніж я, як аналітичною, так і з позиції того, що він розуміє, що Україна може отримати вже майже через тиждень, місяць, через 2 місяці, які в нас є перспективи отримання якоїсь зброї, її використання, таке інше. Ну, тобто він знає більше, аніж будь-хто. А з іншого боку, я перепрошую, якщо... пане Олександре, просто тут питання в чому, уточнення невеличке одразу, так? Ну, як, я намагаюся зрозуміти, як тоді в голові Володимира Олександровича виглядає цей, ну, цей кінець війни, так? Тобто це повернення, знову ж таки, до кордонів 91-го року чи до 24 лютого? От намагаюсь розібратися якось, що ви думаєте? А так, на мій погляд, виключно на мій погляд, у Збройних сил України зараз за перспективою отримання також міжнародної допомоги від наших партнерів, звісно, яке вже якби законтрактовано, скажімо так, у нас є усі майже можливості для того, щоб до кінця 2022 року вийти як мінімум на кордони 23 лютого 2022 року, або більш того, як максимум до кордонів саме 20 лютого 2014 року. Тобто до початку саме гібридного вторгнення в Україну. А безпосередньо це кордони, я маю на увазі, саме сухопутної частини України. Без Криму. А вже саме 2023 рік я бачу, як саме рік визволення тимчасово окупованого півострова Крим. Там буде набагато важче нам, там буде не все так просто. Але все ж таки це реалістично на протязі 2023 року звільнити саме півострів Крим. Пане Олександре, я вас попрошу залишатись на лінії. Хочу просто ще поговорити про заяву Путіна, яку він зробив вчора. Вчора він на зустрічі з лідерами фракції Держдуми заявив, що Росія в Україні ще серйозно нічого навіть не починала. Мається на увазі якихось військових дій. Зараз от його пряма мова і продовжимо розмову з паном Олександром.
Сьогодні ми слышимо, що нас хочуть побідити на полі бою. Ну, що ти скажеш? Пусть спробують. Ми вже много слышали, що Запад хоче воювати з нами до останнього українця. Це трагедія для українського народу. Ну, похоже, все к этому і йде. Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали. При этом мы не отказываемся и от мирных переговоров. Но те, кто отказывается, должны знать, что чем дальше, тем сложнее им будет с нами договариваться. Пане Олександре, Олександр Коваленко на зв'язку, нагадую, з нами військово-політичний глядач. Що означає, як можна трактувати цю заяву Путіна? Це взагалі трактувати якось заяви Путіна дуже складно, бо це в першу чергу заяви психічно хворої та неадекватної людини. Що вони там не починали, це дуже цікаво, вони роблять знов натяк на ядерну зброю, яку вони ніколи не задіють в Україні. Ну, хай роблять. А в іншому ми спостерігаємо зараз дуже цікаві речі. Ми спостерігаємо те, як в Херсонській області та в Запорізькій області у російських окупантів, в їх підрозділах, основний бойовий танк стає вже не Т-72 або Т-80, це вже Т-62. Ми бачимо, як вони використовують на Донбаському плацдармі для форсування саме річок старі танки ПТ-76 50-х років. Тобто, що вони не починали? Вони не розпочали розконсервацію танків Т-55? Так, я в це вірю. Вони ще їх не розпочали розконсервацію. І ще вони поки що використовують тактичні ракети .У, але можуть скоро почати використовувати такі ракети, як «Луна» та «Комета». А ну, тобто, ось що вони не розпочали. Демілітаризація російської армії, воно досить успішно проходить зараз в Україні. Вони це дуже добре розуміють. І все, що це зараз пролунало від президента Російської Федерації, на мій погляд, це не більш, ніж для внутрішнього споживача. Тому що за кордонами Російської Федерації всі дуже добре розуміють, в якому зараз стані є це, скажімо так, утворення. Тоді, пане Олександре, якщо говорити про те, що транслювалось, ну, напевно, принаймні, якщо брати цитати, для саме для західного споживача, сказав Путін, що якщо Захід хоче перемогти Росію на полі бою, то, ну, хай спробує. Це що? Це такий виклик, кидання рукавички, мовляв, ми готові, давайте наступайте, Третя світова та заради Бога. А знову ж таки, якщо це він саме адресував країнам, наприклад, НАТО, то країни НАТО, вони ніколи на Російську Федерацію перші не нападуть. А вони будуть використовувати лише 5-ту статтю колективної безпеки, саме статуту Альянсу, якщо це зробить Російська Федерація. Та Путін це дуже добре розуміє. Мабуть, саме тому ми можемо спостерігати зараз те, як біля кордонів з Фінляндією, Фінляндія вже ж майже країна-член НАТО, а як відомо, НАТО воно несе загрозу для Російської Федерації, необхідно кордони з країнами НАТО якось укріплювати, передислоковувати туди війська. Так от, дуже цікавий факт. За 60 кілометрів від кордону з Фінляндією є таке містечко Лапурки. Це біля Мурманську. Так ось, там розміщується військова частина 34-667. Саме ця частина зараз майже пуста. Там нічого нема. Там було більш ніж 100 одиниць техніки, а особовий склад, паливно-мастильні матеріали, було дуже велика кількість боєприпасів. Зараз там нічого немає. Де усе це все? За 1900 кілометрів від цього містечка на кордоні з Україною біля Харківської області в населеному пункті Нікольське Білгородської області. Тобто, ну, Путін, він відчуває, що від НАТО дійсно немає загрози. А він лише використовував цю риторику, знову ж таки, для внутрішнього споживача. Бо саме міжнародні партнери, члени НАТО, вони також розуміють цю всю ситуацію дуже добре та набагато краще. Ще більше. Росія, вона ув'язла та вона програє в Україні. А якщо вона розпочне ще війну проти НАТО, то що це взагалі буде? Це буде повна її ганьба, від якої вона ніколи вже не відмовиться.
Дякую, пане Олександре. Ну що, резюме з заявою Путіна можна віддати відповідь, нехай йде слідом за руським воєнним кораблем зі своїми погрозами. Дякую вам. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами на зв'язку. Ну, спілкуємося.